У Сергія забиття ліктя. Військовий дивом відбувся легким пораненням під час вибухів на арсеналі в Балаклії. Медики обіцяють відпустити чоловіка додому за тиждень. Він пам'ятає все, що сталося перед вибухами. Але поки говорити про трагедію, яка забрала життя трьох його колег, не готовий. Я все пам'ятаю. Дякую їм за увагу. Я зараз психолог, я зараз з ним спілкуюсь, працюю. Що з рукою, скажіть, Олександр? Все нормально. Все хорошо. Як ви себе чувствуєте? Хорошо, все хорошо, жив-здоров. У військовому шпиталі, окрім Сергія, ще один сапер. Його лікування, за прогнозом медиків, затягнеться мінімум на 3 тижні. Найтяжчим же лишається 24-річний поранений. Він у реанімації опікового відділення. Вогнем уражені 20% тіла. Постраждалі, які були в Балаклії, в нашому центрі знаходяться 2 хворих. Один з поверхневими опіками обличчя та тулуба, близько 3%, інший з забоєм ліктєвого суглобу, стан їх задовільний. Один хворий знаходиться в лікарні з невідкладної медичної допомоги, лікарня номер 4, стан його середньої важкості. 15 листопада в Балаклії проходила планова утилізація фрагментів боєприпасів. При завантаженні в автівку зайнявся двигун зенітно-ракетного комплексу «Куб». Далі пролунали 20 вибухів. Вони укладаються відповідні підготовлені капонери. Десь був підготовлений великий котлован близько висотою 10 метрів, де вони зберігалися. І от під час завантаження щось трапилося. На місці загинули бійці військової частини А-0563, прапорщик Мовчан Дмитро та старший солдат Ярмак Денис. За життя третього пораненого майже 2 доби боролися лікарі, але 43-річний водій помер у неділю. Там була дуже важка травма, яка сочеталася з опіками, стан був важкий, який ускладнився в подальшому, і цей чоловік дійсно помер. За даними Міністерства оборони, вибухи на арсеналі в Балаклії не повторяться. Після 2017 року, коли через вибухи на складах евакуювали мешканців 5-кілометрової зони, територію очистили майже на 60%. Слідство щодо вибухів 2019 року вже розпочали. За статтею 425 Кримінального кодексу, це недбале ставлення військовослужбових осіб до своїх виконання своїх службових установ обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки та вчинене в умовах особливого періоду. У вівторок у приміщенні клубу військової частини Вахтирці відбудеться церемонія прощання із 2 загиблими військовими.